Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюсь до громадян України, тому що, на жаль, великий парламентський зал залишились одиниці депутатів і в повному складі фракція Радикальної партії. Ситуація в залі показує, що одні з найнагальніших змін до Конституції, які мають бути, це скорочення чисельності депутатів парламенту. Оце скільки зараз є в залі, ото стільки має бути чисельність парламенту. Тому що коли народ мільярди тратить на утримання Верховної Ради, а депутати не вважають за необхідне приходити до парламенту, працювати, відробляти величезну зарплату, пільги, статус свій недоторканний, який мають, то я вважаю, що це зневага до кожного українця. Тому що кожна людина, коли йшла на вибори, не має значення, за яку партію вона голосує, але вона сподівається, що обрані ними політичні сили чи депутати робитимуть все, щоб наші українці жили краще. На превеликий жаль, багато хто не виправдовує сподівань людей. Учора, хочу відзначити, був історичний день у залі цього парламенту, хоча, на жаль, більшість телеканалів чомусь цей факт промовчали. Це прийняття мораторію про продаж земель сільськогосподарського призначення, який за ініціативою фракції Радикальної партії продовжений до 2018 року. Ми вважаємо це рішення парламенту ключове. Хочу сказати, що ми доклали величезні титанічні зусилля, недаремно говорять, що політика – це мистецтво компромісів, і нам вдалося переконати в тому числі і тих, хто ще вчора виступав за ринок земель, нам вдалося їх переконати, що вони мають підтримати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому що в нинішніх умовах, шановні українці, ті, хто вам розказує, що коли буде продаж земель, прийде манна небесна, прийде інвестор, не вірте, все це від лукавого, це розказують для того, щоб задарма забрати землю. Згадайте, як у 90-х роках нам всім розказували, що взамін реальних промислових підприємств, які наші мами і батьки підняли, і наші діди і баби на своєму горбу підняли, як нам розказували, що прийде інвестор, нате ось вам ваучери. Хто з тих ваучерів що має? Нічого. Натомість побудували в Україні за 25 років олігархічний режим. І вся економіка країни працює на десяток сімей, замість того, щоб працювати на кожного українського громадянина. Тому вчорашнє рішення парламенту, яке фракція Радикальної партії домоглася прийняття, мій закон, і я дякую всім депутатам, які проголосували, дає можливість отримати ще рік для мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Чи нормальна сьогодні ситуація в селі? Ні. Чи влаштовує вона в нас? Ні. Тому що кожен, хто їздив в село, бачить, як у нашого пророка село не наче погоріло, не наче люди подуріли, на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Тому що сьогодні селяни і село перетворені на жебраків, тому що забрали державну, скасували будь-яку державну політику підтримки села. Поголів'я великої рогатої худоби немає. Транснаціональні корпорації сіють технічні культури, які дають швидкий заробіток, але при цьому позбавляють роботи жителів села. Молоді з села тікає, як чорт від ладана. Тому оцей час для мораторію маємо використати для прийняття в парламенті законів, які піднімуть село, які дадуть можливість селянам заробляти на тій продукції, яку вони вирощують. Що пропонує фракція Радикальної партії? З наступного року повернути селянам, фермерам спецрежим оподаткування ПДВ, щоб селяни, які заробляють свої гроші, щоб держава в них не вилучала. Ми вимагаємо від держави передбачити в державному бюджеті програми кредитування, підтримки, дотацій на поголів'я великої рогатої худоби. І отримувати це мають не перекупники, не посередники, а конкретна кожна селянська сім'я. Завела корову, щоб мінімум 4-5 тисяч гривень на місяць отримували дотацію. Ми вимагаємо від парламенту прийняття закону про встановлення мінімальної ціни на молоко 5 гривень за літр. Адже 2,30, 2,50 за літр молока, яке сьогодні скуповують у селян, а в магазині літр молока 15 гривень – це чистої води обдіраловка. І ми вимагаємо від уряду, від парламенту підняти ціну на молоко і встановити вартість літра молока базової жирності 5 гривень за літр.
Наступне. Пошесть закриття шкіл і лікарні у селі. Це означає, що не буде села. І тому, коли нам говорять про реформу медицини, про реформу освітньої галузі, це не механічне закриття шкіл і лікарень, а це в першу чергу доступність медичної і освітньої послуги і їхня якість. Ми вимагаємо від уряду відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти. Адже там переважно навчаються діти-сироти, діти сільських родин, діти з малозабезпечених родин, і ніхто не дав права позбавляти цих дітей отримати навики, трудові знання і позбавляти Україну трудового потенціалу. Бо сьогодні ми просимо, у нас тут реформаторів, міністрів і губернаторів, кожного бомжа з-за кордону привозять, розказують, що губернатор. Завтра будемо фермерів, трактористів і механізаторів виписувати, щоб зорали наші поля. Ну і нарешті тарифи. Ми вимагаємо від уряду повернення пільгової норми споживання газу. 1200 кубів в опалювальний сезон, по 3,60 за куб, а не по 7 тисяч гривень, як є сьогодні. Це дасть можливість селянам хоча б зводити з кінці з кінцями, а не сидіти в холодних хатах. І прямо зараз, звідси, з зали парламенту, я і мій колега Олег Купрієнко і вся наша фракція, ми їдемо на суд проти високих тарифів, щоб добитись їхнього зниження. Слава Україні! Дякуємо. Все ж таки, заради об'єктивності, ваша фракція більше, ніж та, яку ви зараз озвучили, і я запрошую зараз...